ночі, шановне панство! Вітаю вас з початком українського літа! Руська весна покинула нас назавжди в Харкові, так? А я коротко скажу, що ми робили, інформаційний центр «Майдан Моніторинг», читайте наш сайт. Ми 5 квітня провели тут дуже цікавий форум в Харкові, форум солідарності громадян, громадських організацій, який мав на меті дати відповідь на питання, як нам об'єднати Україну. Зібралось більше 60 людей з усієї України, в основному з Лівобережної. І там є відповіді. Відкриваєте сайт «Майдан», набираєте в гузлі, і згори стоять відповіді. Дуже коротко. Крім того, наша організація посилала і досі працює моніторингова місія в Криму. На жаль, в партизанських умовах, на жаль, ми серед інших громадських організацій, по суті, працюємо в партизанському русі. І це надовго. У мене для вас погані новини. Холодна, напівхолодна війна з Путіним триватиме мінімум 5 років. Це оцінка наших аналітиків. Бардак на Донбасі триватиме не менше 2 років. І це теж оцінка наших аналітиків. В Харкові все буде спокійно. І це теж оцінка наших аналітиків. Наше місто буде розвивати оборонку. У нас буде дуже багато військових замовлень, вони вже поступають, ви можете про це знати. У нас будуть відкриватися нові консульства європейських держав. Це вже, ну, скоро трапиться. Харків буде жити з війни, як би це цинічно не звучало. Але ви знаєте, наше місто – це місто торгівлі. Війна – це вигідно з торгової точки зору. Тому у нас все буде окей. Ви мені вірите? Чудово. А які ми події плануємо найближчим часом? В середу в культурному центрі Індії відбудеться прес-конференція, присвячена кримським політв'язням. Це те, про що говорив Ян і інші хлопці. В середу 4 числа о 12:00 запрошуємо журналістів і всіх небайдужих. Далі, 27 червня орієнтовно у нас відбудеться така мистецько-художня подія. Там будуть виставки, будуть виступи живі, акустичні музикантів під таким приблизно назвою, як впливає історія козацької доби на сучасну ідентичність Слобожанщини. Я, звісно, про це напишу в Фейсбуці, в Твіттері, слідкуйте за анонсами. Я думаю, що це буде щось абсолютно нове для Харкова. Мене часто питали іноземні журналісти і дипломати, а чому в Харкові інакше, ніж на Донбасі? А от тому! Що наше місто було і вся Слобожанщина заснована українськими козаками, про це не можна забувати, так? Так. Далі, ми по початок жовтня плануємо тут великий україно-польський форум. Приблизна назва буде «Україна, Польща, майбутнє разом». Це буде висока, така серйозна експертна робота по різних напрямках. Хто вміє думати, зрозуміє, до чого я. Наприклад, один з напрямків буде спільна сільськогосподарська політика України і Польщі. Думайте, навіщо це. Ми проведемо його по 4 різних університетах Харкова. І до нас приїдуть дуже відомі, дуже шановані гості не тільки з Польщі, а й з інших країн світу. Справа в тому, що от 4 числа, через пару днів, відбудеться одна дуже серйозна подія. Буде 25 років з того дня, коли на Польща на виборах перемогла «Солідарність». Наша організація вже тепер є офіційним партнером ветеранів «Солідарності», і вони влилися в наші ряди. Тому ми будемо, і вже почали, і хто був на наших зустрічах, знає, розповідати всім про досвід «Солідарності» і як його можна використати для України, і не тільки про досягнення, а про ті помилки, які зробила Польща, яких ми можемо уникнути. Крім того, ми почали серію публікацій про досвід Хорватії, про досвід війни Хорватії за незалежність з сербами. Кількість аналогій зашкалює, тому, будь ласка, читайте наш сайт, і ще раз сайт «Майдан». І на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей через тиждень. Слава Україні! Слава!